День батька волонтерський центр «Територія гідності» запропонував смілянам відзначити нетрадиційно. Адже більшість чоловіків, що нині на передових рубежах захищають нашу країну, є батьками. Вони виборюють краще життя у мирній країні для своїх дітей. В неділю на Галявині перед волонтерським центром розгорнули чимало локацій. Тут можна було і пригостити смачненьким. Господині і каші з варениками наготували та припрошували всіх відвідувачів посмакувати. Здоби також було вдосталь на різні смаки. Запропонували смілянам взяти участь у майстер-класах з виготовлення бавовни, ляльки-мотанки та інших патріотичних поробок. Також навчали всіх охочих плести сітки та кікімори. Ви помічниці сьогодні? Розкажіть, що плетете? І ви вже точно знаєте, як робити? Хто навчив? Тетя одна, тільки вона пішла туди. І вже багато сплели за сьогодні? Так. Кожен, як міг, припрошував до своїх столів. Всі волонтери і майстрині старались не просто продати зроблене власноруч, а якомога більше коштів виручити для потреб наших військових. Щоб люди у мирному місті могли наочно побачити, що летить на наших військових і несе смерть, хлопці-волонтери з передової привезли трофеї. Представляємо трофеї, всі речі, які привезли саморуч із зони бойових дій, а також, щоб показати людям, які в нас живуть в місті, для яких війна, можливо, є частково, а можливо, і немає. Багато для кого вона, можливо, десь далеко, хто не має ніякого відношення, там, в кого, наприклад, близькі, рідні не воюють, в кого немає ніякого, як то кажуть, можливо, відношення до того, що в нас відбувається, що, щоб показати людям, що все ж війна дуже близько, на жаль, і потрібно не забувати за те, що потрібно підтримувати, долучатися, хто чим може, хто грошима, хто де якимось ремонтом техніки, хоч якось не забувати про те, що не так далеко йде війна і гинуть люди, гинуть мирні, гинуть військові. Привезли власноруч із зони бойових дій всі речі, можу розповісти коротенько про ці речі, що, де, як. Взяли самі їх деякі речі, а деякі нам хлопці допомогли. Російська тушонка їхня, можемо подивитися, ось тут, де вона виготовлена. Це ось воно таке, це їхні пашети різні. Це сухпайок, також одежа, одяг, яким вони використовують. Це каска від орка, які ще перші йшли на нашу землю. Це ось зараз такі, як використовують, крило від орлана, зара, вони літають, то речі. Також речі лопатка, це розірваний в танки орк, його бронежилет. Совєтські гільзи, які використовують наші росіяни, вони однакові. Ось імпортні, ось ми показуємо, ось імпортні, оце імпортні, футляр американський. Так, ці уламки травмують наших хлопців. Оце все такі осколки, різні гарячі і різні типу. Є ось такі осколки, які боєкомплект, який розривається на такі вертушки і летить, крутиться і рубає на своєму путі все. Це такі, це дуже страшні осколки. Та вони всі страшні, ось такі куски, все воно летить у такій толщини. Це алюміній, це розірвані. Це ось огради, залишки від граду. Ось ми бачимо, вони розірвані. Це ось все воно розривається на різні. Касетні боєприпаси. Також ось бронежилет із шевронами. Це парашутний ранець російського десанту. Дверка кадировська. КАМАЗ. Символікою, да? Так. Далі ми все бачимо ящик. Ось ми можемо подивитися ближче. Государственний контакт. 25.05.21. Заказчик Міністерства оборони Російської Федерації. Це нові боєкомплекти, які заїхали у нас. Зроблені були за рік до приходу. До вторгнення, да. Так. Це футляр відстугне. І також бачимо, частинки випісткової міни. Побачимо залишки. Також лента пулеметна від згорівшої техніки їхньої, розірваний боєкомплект від Селофан. Також є прапор, який їздить з нами від початку війни. Хлопцями підписаний. Уже деяких хлопців, на жаль, немає в живих. Це прапор наш особистий.
Драйву благодійному заходу додавали учасники гурту «Целофанк». Незважаючи на спеку, вони співали. Під час акції люди спілкувались, донатили, купували сувеніри. Діти могли і солоденьким поласувати, і навіть разом із досвідченими захисниками оглянути техніку, що захищає небо над Смілою. Ці автівки, як і десятки іншої техніки для військових, приводять до ладу, відновлюють, ремонтують активні хлопці із золотими руками із РЕМ автобатальйону Смілянської самооборони «Січ». Ми зі своєї сторони приєдналися, вигнали ту техніку, яку на даний момент вже закінчили для наших хлопців, тих, що будуть працювати по комарях, які літають там, скажімо так. І ще ми ось такий банер маємо для того, щоб люди бачили, наша діяльність в ньому трохи відображена там у фотографіях, те, що ми робимо за цей час, поки і напоки гаряча фаза. Тобто ми з 14-го працюємо, з 22-го року, то ми дуже активно, вже пішли, скажімо, оставили свою роботу всі, наша групіровка, так сказати, і займаємось там, допомагаємо дуже, дуже сильно, багато роботи по відновленню автівок хлопцям. І на банері в нас є там логотип із номером карти, який можна сфотографувати, люди мають змогу знати, на яку карту потрібно перечислити кошти, для того, щоб ми могли хоч трошки бути незалежними від якихось обставин, а мати змогу купити яку запчастину потрібно, ну і на організацію нашого, так сказати, праці. Не вистачає нам кошту для встановлення автівок. Автівок стоїть дуже багато, включно з реанімобілями і не тільки. На жаль, ми змушені звертатися до наших смілян за допомогою, щоб донатити, щоб ми могли закупляти запчастини, необхідні до ремонту. Оця автівка, вона є бойова, яка приїхала із передка. Вона отримала дуже серйозні пошкодження. Ну, так сказати, поки що про її відновлення мова не йдеться, але для того, щоб люди бачили хоча б, що там є, яка обстановка на війні, і бачили в очі, на свої очі, то вона для того тут і є, як привертала увагу, так сказати. А та автівка, яка стоїть там позаду нас, то це вже, вона, як образець того, що ми зробили з машини, яка приходить і до ремонту, і після ремонту ось та машина вже служить. А загалом на ярмарку збирали кошти для підтримки наших земляків, воїнів ЗСУ. Кожна гривня важлива. Військові цінують і дуже вдячні, що ми тут не сидимо, склавши руки. Хочу долучитися до слів вдячності всім організаторам сьогоднішнього заходу. Ви уявити не можете, настільки вас цінять в Збройних силах. Ви дійсно та опора, те плече, яке народ український підставив своїм воїнам-захисникам. І я хочу, щоб в той день, коли пропахлі порохом руки українського воїна заб'ють осиновий кілок в гниле тіло ординця московита, щоб ви згадали, що той осиновий кілок затесаний руками волонтерів. Разом рухаємо до перемоги. Всі зібрані під час ярмарку кошти передадуть на підтримку 33-ї ОМБР, бійці якої просять закупити для них генератор, та 110-ї ОМБР імені генерал-хорунжого Марка Безручка, рота розвідників якої потребує приладу нічного бачення. Донати збирали хто як міг. Долучилась навіть чотирилапа красуня ротвейлер Порше. Їй вдалося зібрати 1656 гривень. Дорогі друзі, ми збираємо брату Альони Бурбіс, Андрісу Бурбісу на засіб нічного бачення. І тому, ви бачите, Порше вклала таку суму, що просто хочеться подякувати. І давайте дружно подякуємо за це. У нас і собаки, бачите, наші собаки воюють.
Загалом на ярмарку зібрали 33 тисячі 760 гривень. Всі, хто не змогли побувати на благодійному заході, тепер може долучитися фінансово. Волонтерський центр території гідності знаходиться в мікрорайоні Машбут навпроти магазину «Сільпо». Також сюди можна приходити і займатися плетінням сіток, кікімор та шити потрібні речі для наших захисників. Не будьмо байдужими, допомога кожного важлива.